На фоні гучної антикорупційної діяльності Львівщину відвідав гарант. Президент України Петро Порошенко особисто навідався до Львівського бронетанкового заводу. Втім, приїзд глави держави тримали в таємниці. До останнього моменту простолюди так і не знали, чому ж очільник країни вирішив відвідати столицю Галичини. Вогнище та дійство із залученням величезної техніки. Так у Львові зустрічають президента України Петра Порошенка, а заодно і демонструють потужність виробництва бронетанкового заводу. За 3 роки, якщо мене питати, що є головним досягненням України, мене як президента за ці 3 роки, це є створення боєздатної, високоефективної, нарешті української, патріотичної, сильної армії. До приїзду президента представили нові машини, які наразі ще вдосконалюють працівники Львівського бронетанкового заводу. Глава держави зазначив, що більше 300 мільйонів гривень іде на закупівлю танків «Оплот», а ще 72 модернізованих танки Т-72 згодом надійдуть до лав Збройних сил. 20 тактичних колісних бойових машин «Дозор-Б» також будуть готуватися до відправки у війська. Розробили оснащення стапеля. Щоб не на коліні варити. Ну і пішло. 10 машин воюють, 8 корпусів готові під монтаж. Ну а ці 2 машини в якості експериментальних взірців. На зустріч з очільником держави також запросили і активістів, котрі відстоюють гідність Національної академії сухопутних військ. Відтак Петро Олексійович запевнив, що установу ніхто розформовувати не буде. Офіцерів в Збройних силах не вистачає, в тому числі офіцерів-танкістів. Тому прийнято рішення підвищити статус Харківського факультету до інституту. Але хочу окремо наголосити, аж ніяк це не зачепить Львівську академію. До слова, лише за останній рік міністр оборони виділив 90 мільйонів гривень на додаткове фінансування академії. А от бронетанковий завод отримає 920 мільйонів гривень. Валерія Паненко, Тарас Філь, «Правда тут».